Чи потрібно вкладати екструдер на плити перекриття під теплу підлогу на другому поверсі? Дякую. Це обов'язково, тому що тепла підлога, вона другого поверху. Це ж не тепла стеля першого поверху. Розумієте? Тому, якщо ви хочете, щоб автоматика коректно відпрацьовувала, вам треба покласти утеплювач. Саме для цього. Тобто, коли кімната нагрілася, автоматика отримує сигнал, що температура повітря вже дійшла до того, як ви поставили, і треба, і більше опалювати не треба. І вона вимикається. І виходить так, що якщо у вас не буде утеплювача, а стяжка буде лежати прямо на перекритті, і перекриття і стяжка будуть нагріті, то автоматика сказала, гріти хватить, а стяжка з перекриттям продовжують віддавати тепло. І вам буде спекотно. От і все. Тому зайва інерційність в теплій підлозі, вона не потрібна. Другий момент, коли ви приїжджаєте в будинок, він стояв у вас на мінімумі, вам треба його швидко підігріти, а ви його будете гріти до тих пір, поки ви не нагрієте стяжку, бетонне і плюс бетонне перекриття. Тобто запуск до робочих температур буде значно довший. І це теж некомфортно. Тому що вам неприємно, прохолодно, а підлога нагрітися ніяк не може. Ви туди закачуєте тепло, і поки ви бетон не розігрієте всю цю масу, він не починає нормально етап палювати ваш поверх. Тому в таких системах зайва інерційність вам не буде шкодити. Ви будете витрачати дарма енергію із-за того, що будете просто відкривати вікно, бо вам буде спекотно. От і все. Або вмикати вентиляцію і викидати тепле повітря на вулицю зайве. Розумієте? Тому все ж таки краще утеплювач класти по всім цих причинах. Але не забувайте, будь ласка, ще про те, що пінопласти не являються звукоізоляційними матеріалами. І мало того, на високих частотах входять в резонанс. Тому на другому поверсі краще все ж таки класти мінеральну вату. Так, от у мене комфортні підлоги на другому поверсі і лежить мінеральна вата 30 мм звукоізоляційна. І я не шкодую про це рішення, тому що це покращує і акустичний комфорт в будинку.